Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТСА-1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Ознайомлення та налагодження співпраці на Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. На київській набережній в Ужгороді впало дерево. Величезний каштан обвалився від сильного вітру. Розбиті вщент. Менше тижня простояли нові лавиці та смітники на студентській набережні. Сергій Жадан приїхав на Закарпаття. Відомий письменник презентував в Ужгороді свою нову книжку «Життя Марії». Канадські підприємці зацікавилися Україною. На Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. З високопосадовцем зустрілись голова облради Володимир Чубірко та голова Закарпатської ОДА Василь Губаль. Під час зустрічі закарпатські чиновники розповіли гостям про соціально-економічне становище краю та висловили надію на поглиблення співпраці. Надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук відвідав Закарпаття. Візити до регіонів допоможуть високопосадовцю краще вивчити Україну та залучити регіони до міжнародної співпраці. Керівництво, яке бажає змін, і простих людей, і молоді, яка бажає змін, значить, що ті зміни таке відбудуться, а ми через наші проекти співпраці і підтримки дати засоби тим людям в Україні, які бажають змін, щоб вони нарешті переломили ситуацію. Україна – важливий партнер для Канади. Канадські підприємці зацікавлені у розширенні співпраці з нашою державою. На цьому наголосив керівник комерційного відділу посольства Канади в Україні Мартін Клінтон. Це чудово, що я зараз в цьому регіоні, це мій перший візит сюди. І перш за все скажу загально, що канадські компанії, канадський бізнес зараз знову цікавиться Україною, що тут відбувається, і вони намагаються знайти можливості для співпраці. Обласна влада прагне налагодити міцні зв'язки з Канадою. Для Закарпаття це цінний досвід та ряд нових можливостей. Ми хочемо кращого життя. Хочемо жити по-новому, працювати. Єдине, що дійсно нам потрібна підтримка. Як ніколи. Сьогодні нам потрібна підтримка. Наші стосунки будуть розвиватися динамічніше. І хотілося б, щоб у цих стосунках, у цій співпраці Закарпаття відігравало не останню роль. Свого часу закарпатці, які виїхали в Канаду, активно допомагали розбудовувати країну. Нині ж канадський уряд надає активну підтримку Україні, в тому числі у військовій галузі. За допомогою різних двосторонніх проєктів Канада залучила в нашу країну 400 мільйонів доларів. Більше про українсько-канадські відносини та про український світ в Канаді дивіться в інтерв'ю з надзвичайним і повноважним послом Канади в Україні Романом Ващуком у програмі «Євровектор» у суботу о 18:00 та в неділю о 8:30. Через зменшення вартості пального та автозапчастин ужгородська влада пропонує перевізникам відмовитися від ініційованої ними ж ціни у 4 гривні. За розрахунками профільного управління, вартість перевезення можна підняти максимум на 50 копійок. Громадські активісти пропонують спочатку покращити сервіс, а вже тоді просити підняти ціну, адже й досі перевізники не встановили GPS-навігатори та не оновили автопарк. Деталі у наступному сюжеті. Транспортна комісія Ужгородської міської ради провела перерахунки тарифу за даними, що подали самі перевізники. Відповідно, вартість проїзду можна підвищити максимум на 50 копійок. Фактично, по аналогії з минулими розрахунками, якщо б ми тепер могли готувати проєкт рішення на виконком про підняття тарифів, то ми би пропонували саме таку ціну. Зараз ми це навіть на голосування поставимо, тобто 3,50 за квиток на проїзді в маршрутному таксі. Ціна обґрунтована зниженням вартості пального та автозапчастин. Проте перевізники все одно налаштовані на підвищенні ціни до 4 гривень. Сприймаємо нормально всі пропозиції. Ми також бачимо, що цілий місяць вартість палива знижувалася, ми для себе вели перерахунки. Але в нас прохання буде все ж таки попереднє, щоб залишати тариф 4 гривні. Для того, щоб був якийсь розвиток транспорту, 3,50 – це просто буде заморожена ситуація, от така, як вона зараз є. Всі хочуть покращення,
Для цього потрібні нові автобуси. А от громадськість виступає проти будь-якого підвищення ціни на проїзд. Аргументи прості. Хай перевізники спочатку виконують те, що обіцяли раніше, а вже потім просять підвищити ціну. Так, за словами активістів, досі не оновлено автопарк, не встановлені GPS-навігатори, маршрути не їздять за графіком, культура водіїв жадає кращого. На рахунок тої ж самої частоти і дотримання порядку водіями, і дотримання графіку, на сьогоднішній день, чесно кажучи, ніхто не може дати відповідь на це питання. Коли виїхали, скільки виїхало, коли з'їхали з маршруту, до котрої години їздять. На сьогоднішній день ми бачимо те, що вже самі люди стають на свій захист. На сьогоднішній день є переломний момент. Є перевізники, є ціна питання. Будь ласка, хочете ціну питання, дайте якість. Начальник юридичного відділу Ужгородської міськради наголосив, всі попередні обговорення щодо ціни на проїзд мають поки рекомендаційний характер. Адже й досі діє постанова Ужгородського міськрайонного суду щодо заборони змінювати ціну на маршрутні перевезення в обласному центрі. Питання таке, ухвала була заборона вчиняти будь-які дії. Будь-які дії, тобто якщо все ж таки виконком прийме рішення, я вважаю, що це буде пряме невиконання ухвали суду. По-перше, ухвала може бути оскаржена, але в резолютивній частині визначено, що виконання ухвали з питань забезпечення позову здійснюється негайно в порядку встановленого законом для виконання судових рішень. Тобто воно виконується, заборона діє. Поки ціна перевезення у маршрутному таксі Ужгорода залишається 3 гривні. Влада готова йти на поступки перевізникам. Громадськість – ні. Власники маршруток нарікають, ледь працюють, проте йти з ринку не поспішають і вже чекають умови нового конкурсу на перевезення, що попередньо відбудеться вже цієї осені. Закарпатський народний депутат від партії «Удар» Валерій Пацкан є кандидатом на посаду голови Державної фіскальної служби України. На конкурс подали документи 66 претендентів. Комісія буде аналізувати наявність у кандидатів. Попереднього успішного досвіду проведення масштабних змін або реформ, навичок стратегічного та аналітичного мислення, вміння пропонувати та впроваджувати нові ідеї та реформаторські рішення. Конкурсна комісія також перевірить рівень мотивації кандидатів, громадянську позицію та особисті якості, чесності, прозорості, патріотизму. В Ужгороді на Київській набережні впало дерево. Каштан обвалився від сильного вітру. На щастя, на вулиці в той час нікого не було і ніхто не постраждав. Проте такі випадки не поодинокі. Минулого тижня старе дерево впало поблизу школи номер 6. Тоді під обвал потрапила автівка. У департаменті міського господарства запевняють, на прибудинковій території за деревами мають доглядати жрери. Крім того, на утримання та обрізку зелених насаджень в Ужгороді виділено 1,5 мільйона гривень. Треба, щоб комунальники ходили. Треба. Я вже озвучував цифру, що в нас є 1,5 мільйона на утримання дерев і зеленого насадження, покоси, так? Сам по собі каштан – крихке дерево. Добре цвітуть, але воно крихке. Я думаю, що нам потрібно звернути на це увагу. Відділ благоустрою отримає вказівку і зверне на це увагу. Або їх підчищати, видаляти, замість них садити щось інше. Дуже мені подобається цвітіння каштану, але дерево крихке. Ламати, не будувати. Не пройшло й тижня, як встановлені лавиці та смітники на студентській набережні вже пошкоджені. Нагадаємо, в рамках акції «Зробимо наше місто кращим» волонтери та небайдужі студенти встановили 7 лавиць та смітників вздовж набережної. Уже сьогодні 2 смітники і 1 лавиця пошкоджені невідомими. Активісти просять містян не бути байдужими та надати будь-яку інформацію про невідомих, які знищують результати їхніх старань. Проте зупинятись та опускати руки не будуть. Вже в четвер, 16 квітня, роботи на студентській набережні продовжаться і ще 5 лавиць будуть встановлені. Ми відновимо смітники, будемо ставити далі. Є люди, які будують, які руйнують, будемо це ставити спокійно. Звернемося до правоохоронних органів, запитаємо, звертаємося також до всіх громадян, хто щось, можливо, бачив, щоб звернувся до правоохоронних органів. Хто буде надалі бачити, то, щоб не були пасивними, зверталися до правоохоронних органів, якщо бачать якісь вандалізми. Це треба робити далі. Ми робимо не для тих, хто ламає, а для тих, хто там сидить, хто цим користується. Якщо звертатися, надіюся, люди, які будуть бачити, що це ми ремонтуємо, що знову це ставимо далі, може перестануть це робити. Треба донести це людям в голову, що можемо зробити наше місто кращим.
Закарпатський військовий Рустам Росул отримав серйозну травму хребта в бойових діях під Волновахою. Під час обстрілу колони він прикрив собою товаришів, чим врятував їх від смерті. Зараз Рустам Росул перебуває в центральному клінічному госпіталі в Києві. Оперувати бійця будуть лікарі профільного інституту нейрохірургії. Хлопцю необхідно зробити пересадку нервових закінчень та реставрацію хребта. Волонтери збирають кошти тільки на розхідний матеріал та період реабілітації. До збору коштів просять долучитись і небайдужих краян. У 30-річного прикордонника з Мукачева Рустама Росула перебитий хребет та множинні осколкові поранення. Такі серйозні травми військовий отримав 10 жовтня під Волновахою, коли військові супроводжували колону з продуктами та пораненими військовими. Рустам прикрив собою одного із солдатів, цим самим врятувавши життя побратима. По касательній пішло, вже удрикошетило бронежилет в позвоночник. Рустама транспортували в Дніпропетровський госпіталь, де він прийшов до тями тільки через 2 тижні. Наразі чоловік знаходиться в госпіталі в Києві. Йому вже зробили декілька операцій та основна по відновленню хребта лише попереду. Оперувати бійця будуть в інституті нейрохірургії. Після операції, тобто не тільки операція, але у нього буде тяжеліший реабілітаційний період. І вже зараз я розмовляла з реабілітаційним центром, який... ну, здесь у нас в Киеве, это не речь даже не идет про заграницу, а реабилитационный центр, который может его взять, у него очень сложная проблема, и реабилитационный центр для спинальников, у них программа стоит 70 тысяч гривен месячно. Період реабілітації для Рустама – орієнтовно 4-6 місяців. Основну суму коштів волонтери збирають саме на це. Аби допомогти, кожен охочий може перерахувати кошти на розрахунковий рахунок, який ви бачите на екрані. До подій на Сході Рустам працював на будівництві. Після такого поранення працювати фізично чоловік вже не зможе. Тому зараз опановує англійську мову та вивчає комп'ютерну грамоту. Опісля одужання Рустам Росул планує відкрити свою власну будівельну фірму. На передовій фронту отримали смачні великодні подарунки від закарпатської громади. У суботу святковий вантаж, що їхав з Ужгорода автомобілем, прибув до бійців 17-го батальйону, який базується в Дзержинську та стоїть на блокпостах ближніх до Горлівки, та 4-го батальйону 128-ї бригади, дислокованого в Краматорську. Земляки подякували краянам за смачні великодні подарунки. Хлопці запевняють, настрій бойовий, а тим паче додає натхнення така підтримка з дому. Нагадуємо, в рамках обласної акції «Паска для солдата» на фронт вирушило близько 15 тонн вантажів. Передусім, це традиційні закарпатські великодні атрибути. Загалом смачні і душевні подарунки відправлені у понад 10 військових формувань, де служать закарпатці, як авто, так і службами доставки та через побратимів. Метою акції було донести настрій свята всім закарпатцям, незалежно від того, в якому підрозділі вони несуть службу. Дякуємо закарпатським жонам 4-й батальйон АТО 128 бригада за ваші поздоровлення, за ваші паски, за те, що ви файно поробили. Привіт цьому Закарпаттю. Гарно дякуємо за те, ту вашу допомогу, яку ви нам надаєте. Ви нас дуже сильно підтримуєте це. Ставитесь з розумінням до наших проблем, до всіх нюансів, які у нас виникають. Гарно дякуємо всім. Ще раз веселих великодніх свят і дай Бог, щоб не було більше війни. Війна та культура – діалог ворогів. У рамках проекту з такою назвою відомий український письменник Сергій Жадан презентував книгу «Життя Марії». Ужгород – не перше місто, де письменник презентував свій доробок. З 30 березня Сергій Жадан подорожує Україною. План – побувати у 33 містах. В Ужгороді письменник зустрівся з журналістами, прочитав свої вірші в Закарпатському театрі «Ляльок-бавка» та виступив перед студентами Закарпатського вишу. Поїхали ювеліри. Поїхали адвокати, виїхали банкіри, минаючи барикади, хоча на банкірі. «Життя Марії» – книга про любов і ненависть, каже автор Сергій Жадан. Назва презентованої книжки перегукується з біблійною тематикою. У збірці автор пише про найдорожчі листи і спалені мости, втрачені місця і зруйновані міста. В якості епіграфа взято вірш Райнера Марії Рільке, який мав цикл «Життя Марії». Мені йшлося про те, щоб показати людину, яка опинилася в вихорі історичних подій, яка опинилася серед кривавого і драматичного історичного розламу, і яка
скоріше є таким заручником історії, є суб'єктом історії, людиною, яка не так впливає на історію, як, власне, намагається якось опиратися обставинам. Візит Сергія Жадана студенти УЖНУ чекали з нетерпінням. Готувалися, знайомилися з його творчістю, читали поезію, колонки та романи письменника. Активно задавали запитання. Студентка другого курсу філологічного факультету Мар'яна каже, враження від зустрічі з відомим письменником сучасності не забуде ще довго. Враження чудові, дуже тепла, приємна атмосфера. Жадан ні на хвилинку не розчарував, він справді неймовірний. Це той автор, якого потрібно читати всім. Я просто вражена від цієї зустрічі, якої було, на жаль, занадто мало. Окрім власних віршів автора, у книжку увійшло 20 перекладів поезії Чеслава Мілоша. З презентацією книги Сергій Жадан планує об'їздити всю Україну. Не у мене і прифронтові міста. У нас там зазначені 6 міст Луганщини. Я думаю, що ми поїдемо десь вздовж українсько-російського кордону, ці маленькі містечка, куди загалом мало хто доїжджає. Поїдемо туди і будемо ще в Маріуполі. Мені здається, Мілош сьогодні особливо актуально і дуже так суголосно звучить в українському просторі, враховуючи, що він писав приблизно про те саме, про війну, про кров, про смерть, про насильство, про безнадію, яка так чи інакше потім проростає віру. На Закарпаття Сергій Жадан приїхав вже вдруге. Після Ужгорода письменник попрямує до Івано-Франківська. Розуму всім, щасливих, радості всім, нещасливих. Цвітіння сакури в Ужгороді відзначать традиційним фестивалем «Сакура Фест». Святкування розпочнеться 18 квітня. О 15-й годині на площі Театральній відбудеться офіційне відкриття фестивалю, після чого закарпатські художники організують відкритий вернісаж, де виставлять свої найкращі роботи. На території Ротарі-парку організатори запланували ярд-сейл – творчий ярмарок, де охочі матимуть нагоду придбати вироби ручної роботи, раритетні книги та екзотичні речі, концерти, майстер-класи ковальського мистецтва та фаєр-шоу підсумують цьогорічний фестиваль. Частина виручених коштів піде на переобладнання автомобіля швидкої допомоги для ужгородських військових у зоні АТО, а також на ліки для дітей, хворих на цукровий діабет. Всі наші заходи, які є, які будуть проходити і проходять, вони обов'язково несуть благодійну мету. Отже, на цей раз кошти, які підприємці, які будуть виставляти і сувеніри, і хендмейд, і художні твори, які будуть продаватися, частину від того вони будуть передавати для 15-ї бригади нашої ужгородської. Вони роблять, ми переробляємо автомобіль під швидку допомогу, яка буде відправлена на ці військові дії. Цьогорічне цвітіння сакури ужгородцям варто чекати в кінці квітня, а на травневі свята цвітіння декоративної японської вишні досягне піку. В цей період в Ужгороді очікують тисячі туристів, котрі приїжджають спостерігати унікальне для України явище. І до новин спорту. Ужгородська «Говерла» потішила своїх вболівальників впевненою перемогою над маріупольським «Ілічівцем». Щоправда, перші 30 хвилин матчу глядачі гострих нагод не побачили. Обидві команди намагалися взяти м'яч під контроль, та результат вдалося витиснути саме з контратаки. На 33-й хвилині простріл Аруни. З правого флангу замкнув Валерій Гришин. Вже 3 хвилини по тому Сергій М'якушко зробив вивірену передачу в центр карної площі, де Максим Фещук подвоїв рахунок. Атакуючу гру ужгородці показували і далі, щоразу турбуючи володіння Гальчука. Та розмочити рахунок маріупольцям вдалося. Закарпатець у складі «Ілічівця» В'ячеслав Чурко вразив ворота Максима Коваля, виконавши пенальті. У підсумку 2-1 ужгородці значно відірвалися від зони виліту, чого не скажеш про маріупольців. Так як складалася гра до 30-х минут, я взагалі не бачив, щоб дві команди грали в футбол. Они делали вид, что они играют в футбол, и я этим был сильно возмущен, как и своей командой, так и командой соперника. А потом два индивидуально сильных футболиста, Аруна и Мякушка, не зря, наверное, они принадлежат киевскому «Динамо», решили исход игры ввиду их индивидуального мастерства. Потом на поле не было голевых моментов, пока уже мы там в конце авантюрно начали играть, еще какой-то полумомент появился у Говерлы. Ну, я рад, что мальчишки бились до конца и в конце забили гол, на который мы сегодня, к сожалению, только один наиграли. Я задоволений відношенням гравців. Ось вони молодці, три матчі підряд, досить агресивно налаштовані. Жаль, що
Правда, що в чотирьох з п'яти матчів нам пенальті ставили. Чотири пенальті в п'яти матчах, які ми зіграли весняною частиною чемпіонату. А з металістом передумовою було два пенальті поставити у ворота металіста, ні одного не поставили. Ну, але то футбол, що я можу сказати? Ну, життя таке. Богу дякувати, виграли, це саме головне. Дякую вболівальникам. Дякую журналістам за об'єктивність. Це дуже важливі очки, які, ну, скажімо так, нам потрібні в підсумкову копілку для чемпіонату, для того, щоб зберегти прописку у прем'єр-лізі. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Завершився найдовший піст у році. Як правильно харчуватись після довготривалого утримання? Зробимо Ужгород чистим. Завтра активісти розкажуть про масштабну акцію прибирання обласного центру. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить!